Дачний сезон стартував офіційно. Тисячі любителів відпочинку на природі щовихідних з нетерпінням виїжджають за місто, не забувши прихопити з собою і чотирилапих друзів. Утім, якщо на людей на дачі очікують присадибні ділянки та шашлики, то на тварин поряд з роздоллям кліщі та інші паразити. Отже, як зробити так, аби відпочинок за містом став задоволенням не лише для вас, а й для ваших пухнастиків, за мить запитаємо в Івана Стойкова, ветеринарного лікаря. Доброго ранку. Дякуємо, доброго що ранку. Завітали ранку. До нас. Дивіться, пане Іван, давайте насамперед з'ясуємо. Ось є кіт або песик, які звикли жити в квартирі, в домашніх умовах. Ну, наприклад, кіт, він не виходить ніколи на вулицю, зрідка буває на балконі. Або так, той же самий песик тільки виходить погуляти. Чи варто взагалі разом з собою брати його на дачу? Чи не буде це для нього завеликий стрес? Ну, треба пам'ятати, що кіт, якщо він ніколи не виходив на вулицю, то він навряд чи буде гуляти на вулиці на дачі. І якщо вам немає можливості його залишити вдома, то ви можете його забрати з собою, і він буде жити в будинку, не виходячи на вулицю. Стресом інколи для котів це досить небезпечна поїздка. І якщо ви один-два рази побачите, що він не дуже добре себе почуває, то бажано не їздити з ним взагалі, якщо йдеться про кота, який ніколи не буде виходити на вулицю. Якщо ваш кіт може вийти і гуляти на вулиці на дачі, будь ласка, я вважаю, що це дуже добре, але обов'язково треба пам'ятати, що він повинен бути оброблений від всіляких паразитів, йому треба давати таблетки від гельмінтів, обробляти від кліщів і від бліх і так далі. Ну ось про паразитів ми трішки пізніше поговоримо. Мінімізувати можна ось цей стрес, якщо перевозити там, скажімо, або кота, або собаку, яким чином це краще робити, аби дійсно тварина не зазнала важко стресу? Важко дати пораду, тому що це залежить від самого кота. Це не так залежить від дороги, від її тривалості. Достатньо деяких котів. Це стосується тільки котів. А до собак взагалі немає ніякого відношення. Чому? Ну, коти дуже чутливі до стресів. І їх достатньо просто повозити з дачі на дачу 10 разів. І в них можуть виникати певні проблеми. Навіть з сечовидільною системою. Тому про це залежить від самої тварини. Одна тварина добре їздить навіть у власника на плечах по дорозі на дачу, а інша відчуває надзвичайний стрес. І не можна думати, що за 10 поїздок чи за 20 поїздок він звикне і з ним буде все добре. Якщо ви бачите, що для вашого кота це мука, то, можливо, залишайте його вдома. Але це притаманно тільки котячим. Ну, а що стосовно песиків? Вони залюбки завжди там супроводжують своїх господарів, і поїздка для них стресом не буде? Не буде. В переважній більшості випадків це буде абсолютно комфортна подорож і комфортний відпочинок. Ну, а, власне, ось перед поїздкою, наприклад, кіт нормально ставиться до дороги, як ви кажете, сидить у власника на плечі, як папуга, пірата, песики теж добре. Готувати якимось чином перед поїздкою потрібно. Ось знаємо, там, наприклад, на травневі свята, до речі, скоро, на кілька днів хтось буде виїжджати за місто, яким чином підготувати своїх улюбленців. Ось саме ви сказали щодо певних препаратів. Що ще потрібно? Ну, треба пам'ятати, що так, як і мисливець не годує свого собаку перед полюванням, так само і обробляти від паразитів потрібно за певний час, приблизно за тиждень від запланованої поїздки. Не можна вважати, що ми приїдемо на дачу, на природу, нанесемо там якісь препарати на тварину, і вона буде захищена вже зараз. Тому ми повинні пам'ятати, що препарати потрібно якийсь час експозиції, щоб він подіяв, щоб він розповсюдився по шкірі тварини, по лімфатичними судинами, і тоді цей препарат почне діяти. В переважній більшості випадків це приблизно 3-4 дні.
потрібно завчасно обробити тварину від паразитів. Тобто ми говоримо про те, що обробити від паразитів. Давайте наголосимо на тому, які є паразити найрозповсюдженішими там для котів, для собак. Це, я так розумію, кліщі, блохи. Розпочнемо із бліх. Що там є? Можна ошейник придбати, можна капельки покрапити, можна ще якимось чином обробити. Від чого залежить дія цих препаратів і які є ефективнішими, можливо? Теж на тварину якось не начепиш тих 10 ошейників і не обілієш її цими краплями. Що є найефективніше? Знову ж таки, немає однозначної відповіді. Із сучасних препаратів з'явилися, крім крапель і ошейників, з'явилися ще препарати в таблетках. Декілька виробників пропонують таку форму протипаразитарного захисту, якщо це йдеться про собак, захист від кліщів і бліх. Найнебезпечніші на сьогоднішній день, ми повинні пам'ятати, це все-таки кліщі і блохи. І на третьому місці є хвороба, яка я дуже повільно назву її, дірофіляріоз. Це небезпечне захворювання, яке передається через укуси комарів. І в Київському регіоні ми повинні пам'ятати, що цілий рік, що кожні 4 тижні ми обов'язково повинні обробляти тварини для профілактики дірофіляріозу. Запитаєте у ветеринарного лікаря і вам порадять якісь препарати. Ну, з приводу кліщів існує така розповсюджена думка, мовляв, котам вони не загроза на відміну від собак. Ви погоджуєтеся з нею чи навпаки спростовуєте? Ну, не так, що спростовуємо. Це ветеринарам відомо, що кліщі переносять деякі хвороби і у котів, і тому вони також, кліщі, небезпечні для котів. Наприклад, хвороба називається інфекційна анемія кішок. Гемобартонельоз виникає внаслідок укусу кліща. Не так швидко, не так гостро, як у собак, але хвороба досить небезпечна. Власне, якщо побачили, що або собаку, або кішку вкусив кліщ, що робити? Знаємо, що якщо витягувати його не варто самостійно, можливо, чимось обробити, яким чином діяти? Так, одна абсолютна порада для всіх, хто пробує, ніколи не мастіть кліща олією. Ну, це, знаєте, народні такі. Це тільки вам, він кліщ стане слизький, і вам тільки буде важче його витягувати. Це абсолютно не має ніякого відношення до його дихання. І тому олією мастити не треба ніколи. Його не можна виривати, за нього треба взятися, провернути будь-як, чи за годинниковою стрілкою, чи проти, провернути декілька разів навколо осі, підняти його ось таким чином і тримати. І він через хвилинку відпуститься. Його не можна виривати, тому що повинен пройти час, поки він своїм апаратом відчепиться від шкіри тварини. Є спеціальні в продажу зараз такі голочка? Не голочка, це такий схоже на гачок, який має такий проріз і чіпляється кліщ, і таким чином він дуже просто виймається. В зоомагазинах такі... Тобто можна і самому, не обов'язково до ветеринара вести. В ідеалі, зняти кліща з тварини можна самому. І навіть бажано не вести тварину до ветеринара, бо багато у ветеринарів роботи, крім того, щоб знімати кліщів. Але якщо ваша тварина погано себе почуває і ви бачите, що в неї є кліщ, то, звичайно, треба йти до ветеринара. Не для того, щоб він витягнув кліщ. Це, треба їй поміряти температуру і звернути увагу на її апетит і настрій. Якщо щось не так, то обов'язково терміново треба звертатися до ветеринара. Чекати навіть до ранку не бажано. Якщо ви приїхали, наприклад, з дачі і знайшли на своїй собаці декілька кліщів, і бачите, що в неї дуже поганий настрій, вона не їсть, не думайте, що це якраз той самий стрес, який виник по дорозі назад. Якщо є можливість, зміряйте її температуру
І якщо вона висока, терміново звертайтеся до лікаря. Власне, дивіться, проговорили про обробку перед поїздкою на дачу, про обробку від паразитів, але ще існує така тема, як вакцинація. Можливо, варто робити певні щеплення перед поїздкою на природу? І як щодо щеплення від сказу, наскільки воно наразі є актуальне? Скажу так, що поїздка на дачу абсолютно не має ніякого відношення до вакцинації, тому що її треба робити всім тваринам, які їздять на дачу, які не їздять на дачу, які живуть в селах і які живуть в містах. Тому вакцинація обов'язкова щорічна проти сказу, особливо в сьогоднішніх небезпечних умовах, які склалися в країні з певними біологічними препаратами. Ну, можливо, тоді давайте нагадаємо, які щеплення варто зробити тим, хто ще не встиг їх зробити, там окремо для кішок, окремо для песиків. Ну, насправді це стандартна вакцинація, яка робиться, кожен лікар порадить і підбере той набір хвороб, які потрібні для... ну, про сказ це найперше. Угу. І котам, і собакам. І котам, і собакам обов'язково. А далі, ну, чума, ентеріт, гепатит, аденовіроз стосується для собак, каліцевіроз, рінотрахіїд, панлейкопенія для котів. Якщо вже говорити, ось так зробимо таке коло, так, ми готувалися до поїздки, поїхали і, власне, повертаємося. Що потрібно зробити, скажімо, з домашнім улюбленцем? Просто його там помити, покупати і гарненько оглянути? Найчастіше цього достатньо. Помити, покупати, подивитися, чи немає на ньому паразитів. Якщо є, обробити знову тварину від паразитів. Можливо, дати якісь таблетки від гельмінтів. І цього абсолютно достатньо. Ну і наостанок ще таке запитання. Якщо вже приїхали на дачу, там все цвіте, все так гарно. Може у котів, у собак бути алергія на щось? Якщо так, то на що саме і як з нею впоратися? На жаль, дуже часто і у котів, і у собак може бути алергія. Вона не так часто буває на цвітіння. Все-таки харчові алергії найчастіше більш поширені, але і атопічні проблеми, які виникають на реакцію на навколишнє середовище, також бувають. Ну, кожна ситуація потрібна. Як зрозуміти, що це саме алергія, а не щось інше? Це інколи складно визначити навіть лікарю. Симптоми може бути почервоніння очей, певні виділення з очей, захворювання вух, почервоніння шкіри на вухах, свербіж при відсутності паразитів. Це основні ознаки алергічної реакції. Що ж, дякуємо вам, що завітали до нашої студії. Заслушні поради, власне, думаю, що стануть у нагоді нашим телеглядачам. Я ж нагадаю, що про те, як підготувати свого домашнього улюбленця до дачного сезону і, власне, на дачі, яким чином себе поводити краще нам, розповів ветеринарний лікар Іван Стойко.